Так. Мерія не є на тих тій води. На. У нас не є керниці. На. У нас мерія газу не є. На. Ну, видиш. Ніч. Ну, та що там говорити. Тільки няньку вчинили хижу, та з мамку обмастили цю хижу. Угу. І це через саме дерево і зрубали з гущі 92 дуби. На. Із нашої. Ну, та стока й обмастили із полову. Мамка з няньком, носили на носилках. Яка файна, як се держить? Не а Марія файна вже. Не так, Ірміна. Ірміна вже паде. Ну, Ірміна вже поклали стіну на пакі, і не така давня. Пакку йшли на війну, та туди прийшов Прущун. Та каже ось нянькові, Гавриле каже, поникайте за сиротами. Ну, прошу вас, каже, бо я йду гет. Нянько. Та не, вам каже, поскіп людичку, бусти, не пам'ятали. Та то на березі дичку поскіпив нам. І от у мене це добільно, видиш, а ти запали чашку. Ото так. Це я так було, я все пам'ятав у тай нижній. Знаєте, було давно, знаєте, тепер така дитинка вродить, і це доколі у руліці, ну то вже повари, та й нема одя туди. І було нянька, було хоч який один образчик, або ані грама. І з мамки, у мамці було, або знаєш, давно не знімали, ти знаєш. Або у нас тепер образчик увеличений, нянько і мамка. А, та бо як у них були. Або у нас не було няньки одного образчика. А тепер? У нас ще було, коли нянько воювали на війні, та 6 років воювали. Та гусарь були, нянько, та кінь білий такий грубий, та нянько на коні сиділи, та шабля, та чолена шапка, та чоботи. А то ще б за Першу світову війну було. Айно. На Італійському фронті. Та був тот образчик довго, бо я не знав, де ся пакутона, пакутося не зберігать таке. Та я то знав, як було, довкола такі голови лише з тих панів на кладині, а нянько на середині. Єдин, знаєте, не образчик, хоч який, хоч єдиний. Давно, а тепер. Марія, пакото коли було? Ну, та де, ми вже які, ну. Я вже лише кажу, мій то день добрий, година, ось яка піде Марія. Ну. Бо це, ось, мені, я все, Марія, ось.